Продовження скандальної тематики. Миколаївські чиновники судитимуться з пікетувальниками. Про свій намір захищати власну честь та гідність через суд днями заявила директор обласного департаменту соціального захисту населення Ольга Сивопляс. Жінку обурили голослівні, на її думку, обвинувачення з боку мітингарів, що наразі облаштували наметовий табір під облдержадміністрацією. Нагадаємо, безстрокова акція протесту під стінами ОДА розпочалася 13 червня. Представники громадської організації комітету «Миколаївсос» вимагають провести відкритий конкурс на посаду голови облдержадміністрації та всіх його заступників, а також розслідувати резонансні справи стосовно чиновників та звільнити начальника управління охорони здоров'я Маргариту Капусту та очільницю департаменту соцзахисту Ольгу Сивопляс. Останнє звинувачення у хабарництві на свою адресу заперечує та вимагає від мітингарів схаменутися та припинити цю чиновників. Я еще не собираюсь подавать в суд, но если будет продолжаться обвинение меня в коррупционных действиях, в каких-то других таких действиях, которые я не совершаю, не имею к этому отношения, конечно же, как человек я буду защищать свои права.